Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. За минулу добу обстрілів міста Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Синьківка, Степова, Новоселівка, Піщане та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Уди, Липці, Мале Веселе, Плетенівка, Охрімівка, Водяне, Борова. О 17:25 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. О 17:05 в місті Балаклія внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено скління вікон та дах будівлі залізничного вокзалу. Приміський електропотяг «Харків-Ізюм», який був на відстані 15 метрів від місця прильоту кулії. Травмовано 7 цивільних чоловіків та 4 жінки. О 12:00 в Харківському районі в селі Глибоке внаслідок скидання трьох кабів на території садового товариства пошкоджені 4 приватні будинки та прилеглі споруди. 25 квітня о 10:30 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок, господарча споруда. Постраждали дві жінки віком 73 та 60 років. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано 78 дітей з родинами. Золочівська громада – 15, Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 29, Липецька громада – 30. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 37 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в екосистемах Ізюмського району області. Там горіла лісова підстилка на загальній площі 4 гектара. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог 10 разів атакував українські позиції в районі населених пунктів Берестове та Кислівка. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Ігор Мікенін, Харків. Новини.